Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочев.нет». Сьогодні будемо дізнаватись про роботу Підкам'янської школи мистецтв. Ну що ж, ходімо. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про історію створення школи. Наша школа почала існувати як окремий заклад з 1993 року. До того вона була філією Бродівської школи естетичного виховання. І вже з 2002 року керую нею я, Шклярук Вікторія Юрівна. В нашій школі є таких три відділи. Музичний відділ, хореографічний і художнього малювання відділ. Хореографічний з'явився у нас зовсім недавно, приблизно з 2006 року. Приблизно до війни у нас було 184 учні. На жаль, війна внесла свої корективи. Багато хто виїхав. Є частинка діток, які зараз стикнулися з тим, що з транспортом проблеми. І, на жаль, сьогодні в нас приблизно 135 учнів. Але знаю, що в швидшому часі буде перемога, і дітки до нас повернуться, прийдуть новенькі, і все буде в нас гаразд. А щодо викладачів, скільки викладачів працює? Викладачів на сьогоднішній день 15. 15 викладачів. А розкажіть про нелегку, напевно, роботу школи в часі війни. Ой, ви знаєте, коли це все розпочалося, направду всі були в шоці, бо ми не знали, наскільки воно затягнеться, наскільки воно все серйозно, ніхто ж не були до цього готові. Десь приблизно, тоді зразу ми пригадуємо, 1 березня оголосили канікули, бо ми не знали, як це і що буде надалі. А вже після канікул нам дійсно, як то кажуть, дали всім час обдумати і набратися сил, і це все зібратися докупки і працювати. Вже після канікул, приблизно з середини березня, ми вже вийшли на роботу. Але, ну, як на роботу? Ми працювали дистанційно. Звичайно, тільки дистанційно. Вже в травні ми вже зрозуміли, що й треба повертатися до наших заходів, до концертів. Ми вже зробили онлайн-концерт звітний. І таким чином і департамент, я пригадую, вони тоді запропонували «Червону калину», щоб всі Львівська область, всі школи мистецькі, хори дитячі взяли участь у виконанні цього твору. І ми також не були осторонь. А вже через літо, як то кажуть, ми вже це все обдумали, ми запропонували батькам, хто хоче, хто має бажання очно займатися, значить працюємо очно. Хто, ну, звичайно, хвилюється за своїх діток, хоча в нас є і укриття, все для цього є, то працювали дистанційно. Колективи такі, як хор, наприклад, то, ну, дійшли до згоди працювати дистанційно, а хореографічні – ні, звичайно, ні батьки, ні дітки на це не погодились. Ну, як немає тривоги, то працюємо 100%. Ну, стараємось. Чи маєте чим похвалитися талановитими учнями, досягненням школи? Так, звичайно. Але не хочу я називати окремо якихось діток, не хочу образити інших. Але повірте, що відколи коронавірус, ми також це дуже тяжко звикали, ми познаходили ці такі дистанційні конкурси. І ви знаєте, це нам також підійшло. Дуже багато. Я зараз, мені не дуже зручно, щоб так, скільки, яка кількість вам сказати, але постійно в нас дітки беруть, і ми беремо в регіональних, обласних, всеукраїнських, і навіть можемо попробувати свої сили в міжнародних конкурсах. А що для вас музика? Ой, ви знаєте, для мене особисто це, напевно, моє життя. Я в цій школі, як викладач, скажу так, провожу дуже багато часу. Я дуже люблю діток, я дуже люблю свою роботу. І з великим нетерпінням біжу на цю роботу. Хоча в сім'ї не було в мене нікого музикантів, але я настільки полюбила свою вчительку, я просто її копіювала, і, можливо, і зараз її копіюю. Ось, ну, це все. Я скажу, це мій всесвіт. Зовсім ні на мить не жалію про те, що я обрала цю професію. Це моє життя. А поділіться, будь ласка, планами на майбутнє у своїй діяльності.
Ну, в першу чергу, весь мій колектив, і я в тому числі, ми з нетерпінням чекаємо перемоги і з нетерпінням чекаємо тих заходів, яких ми постійно проводили. Ну, нам цього дуже зараз бракує. Тому в нас є свої такі набуті звітні концерти, шевченківські зараз, Коляда. Ми їх все одно проводимо, але, звичайно, не в таких масштабах, як раніше. Тобто ми, в першу чергу, діткам хочемо показати, що життя не зупинилося. Ми не знаємо, що завтра нас буде чекати. Тому ми стараємося, в принципі, не ламати цю схему. Ми працюємо і надалі, як і по цих ж заходах. Зараз саме готуємося до Коляди. Далі ще щось буде з Лука, там, шевченківські вечори, звітні концерти. Ну. А що побажаєте нашим глядачам? В першу чергу, міцного здоров'я, спокою душевного. Щоб все в нас, у всіх наших родинах, сім'ях, все було добре, щоб всі наші хлопці, які знаходяться на передовій, щоб всі вони повернулися живими, здоровими і до своїх сімей. Звичайно, тільки перемоги. Скажи, будь ласка, а що для тебе музика? В першу чергу музика для мене – це як якась частинка мого особистого життя, це як мій якийсь духовний розвиток, мої якісь прагнення пізнавати щось краще, щось ліпше. В загальному музика доповнює кожну людину, вона дає нові відчуття, нові враження, нові переживання, емоцій. А скажи, будь ласка, скільки часу відвідуєш музичну школу і чому саме вирішила для себе обрати такий музичний інструмент? Я займаюся грою на бандурі вже 6-й рік. Мені дуже подобається звучання бандури і мені саме в душу запало.
Я вже навчаюся 7-й рік, я вже випустилася. Також мені подобається гра на бандурі тим, що це як нове натхнення, нове хобі. Мені цікаво признавати там нові мелодії, нові пісні. Також мені цікаво і грати. А саме за конкурси, ну, вже не перший раз я брала участь в конкурсах, також ми на ансамблях тріо брали, також брали ми участь, як казала, і не перший раз ми отримали призові місця. І були і перші місця, і другі, і треті взагалі. Ми молодці. І також ми мали навіть такі міжнародних, всесвітніх конкурсах брали участь. Мені подобається, чесно, грати на бандурі. Я в захваті від такого, і я не пожаліла, що я сюди прийшла.